З 8 ранку рибалить житель мікрорайону Намив Віктор. Чоловік говорить, ловить рибу для своєї кішки Бусі. Мені робити нічого, мені вже 85 років, тому я хожу на рибалку для того, щоб просто отримати удовольствие. Мені риба не потрібна. Мені просто отримати удовольствие, посидіти процесом. А це вже Аляутський міст. Тут рибалок майже немає. Місцевий житель Григорій прийшов покормити рибу. Про заборону риболовлі знає. Береженого Бог береже, але профілактику треба проводити. Риба – діло таке спортивне. Поймав, випустив і позагорав. І підкачався немножко. Купання людей в акваторії Миколаєва через забруднення водойм заборонено. Втім, відпочивальники йдуть на пляжі та пірнають у воду. У нас кожного року заборона купання, риболовля. У нас так люблять заборони. Хай би вони вже собі позабороняли красти. Зараз говорять всяке різне. Хто що хоче, той говорить. В нашій миколаївській водичці з крану краще не обмиватись. Ну, я обмиваюсь. Я надіюсь на свій хороший імунітет. За словами головного державного санітарного лікаря Миколаївської області та члена комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Володимира Клечка, заборона купання і рибної ловлі є найголовнішим, щоб запобігти виникненню інфекційних хвороб. На сьогоднішній день ніякої холери поки що не виявлено. Те, що у нас відбувається з нахідками неглютинуючого холероподібного вібріона, це, щоб ви розуміли, це просто індикатор, що є можливість бути холері і розповсюджувати, скільки створені всі для неї умови. На сьогоднішній день вже 57% по відношенню до проведених досліджень ми знайшли холероподібний вібріон. Щодо рибальства, заборонено лов риби в постраждалих районах. Щодо продажу риби, рибопродуктів, інших біоресурсів, на комісії це було зазначено і починаємо відпрацьовувати. До якого часу діятиме заборона на купання та ловлю риби, Володимир Клечко не говорить. За словами санітарного лікаря, у Миколаєві розгорнуто 1040 ліжок для інфекційних хворих. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.